я не знаю ще такого слова. Аніша, мені нравиться. Окей, блін. Всі ж теж думають, знаєш, що от мені там канал платить. Ну, 2000 євро. Не у нас. А ти пам'ятаєш, про що будемо говорити? Оптики, промотики. Тобі то гарно, ти з ботоксом, тобі нормально. Друзі, всім привіт. В цьому відео познайомлю вас з цікавою дівчиною. Саме все побачите. Послухайте, довго розповідати не буду, бо вже запізнююсь, вийшов з дому без ключа, таке буває. Дрибаємо на байк і погнали. Дуже-дуже рано, ще пів сьомої, тож, напевно, Макдональдс. Зараз хочу вам показати цікавий маршрут, як можна з правого на лівий берег переїхати. Можна було раніше туди приїхати, але там минулого разу лежало дерево, впало. Обережно по ньому проїхати, як я кажу, 5 бубликів на годину. Дуже гарний ранок, чудовий початок дня. Ну, на мотику взагалі. Кожен початок дня чудовий. Все, друзі, ми приземлилися і зараз будемо спілкуватися. Хочу вам відрекомендувати Людмилу, чи Люду, як зручніше. Люда. Просто Люда. Люда буде сьогодні у нас героєм, розповість про свій шлях мотоцикліста чи мотоциклістки. Ой-ой-ой, ПВО працює? Працює ПВО, і ми теж маємо працювати. Всі мають робити те, що мають робити. Так от, сьогодні будемо говорити про мотоцикли, про спорт, про MotoGP, трошки про Джимхану. І в цілому познайомлю вас з цією чудовою людиною, щоб ви могли на її прикладі зробити якісь висновки для себе, дізнатися, можливо, щось новеньке. Ну і в цілому будемо говорити про твій шлях глобально до мотоцикла. Важко взагалі сказати, з чого все почалося. Моя теорія, що от воно таке родилося. От я така народилася, мені було 4 роки, я проходила повз мотоцикли, і в мене вже тоді відпадала щелепа. А потім я була постарше і кажу: тато, хочу купити мотоцикл. Він каже, щоб я цього більше не чув. Окей, він цього більше не чув. В мене просто тихенько з'явився CBR 250. Оця стара така ракета зла. Вона хоч і 250, але вона крутилася там до якихось неймовірних чи 23, чи навіть 25 тисяч оборотів. Це некроісторія була, не раджу так робити. Це некро-Японія. Некро-Японія, так. Це перший байк, а скільки років?
Ну, особисто мій перший байк, це був, напевно, 2011 якийсь рік, але ж до цього були ще більше некро, совєтське некро. Дніпри, КМЗ, я проходила повз гаражі, мені треба було десь вчитися на мотіках, бачу, стоїть, ну, мотоцикл, та й мотоцикл, кажу, хлопці, навчіть мене. І як не прийду, вони п'яні. Вони такі, то ні, ну що ми тебе навчимо, типу, ну от, бери мотоцикл, перша вниз, всі останні вверх. Я така, ну, блін, що, і все? Ну, да, і все. Ну, власне, я взяла цього Дніпра, чи то був К-750. Боже, я навіть такі, мені соромно такі слова говорити. Я теж знаю, що це таке. Було. От, я якось це беру, ну, якось якась там перша вниз, все інше вверх. І от, чесно скажу, отак я їздила дуже багато років. Я не проходила мотошколу. Це дуже велика помилка. Не повторяйте цю помилку, бо ви просто втрачаєте час, ви втрачаєте... Та ви життя просто втрачаєте, якщо так можна сказати. Ми будемо тут. Стосовно навчання, да, ви так чи інакше навчитеся їздити на мотоциклі, але якщо ви будете ходити на курси до спеціалістів, ви зробите просто це швидше, а головне правильно, тому що там є купа якихось нюансів, про які ви просто не можете самі здогадатися, і про техніки керування, навчання і купу-купу всього. Просто, ну, якщо не вчитися, якщо не вміти, от чесно скажу, не буде задоволення від мотоцикла. Він вміє набагато більше, ніж ми вміємо. Мені навіть зараз здається, я використовую скільки? Відсотків 20 з цього мотоциклу. Ну, там у тебе витрата пального 4,2 літри. Ну, на що ти таке говориш? А в тебе 7? Ні, 5, якщо типу не постійно їздити на повну ручку газу, то 5 виходить. Так, я тільки недавно зрозуміла, що ой, виявляється, їх треба там десь туди кудись крутити, там на 6 переключатися, не на 4 люда, як ти робила, а можна на 7 переключатись. Да. Ну на 6, типу, він тошнить, на 6 він тошнить. Ну, а потім, якщо далі відкриваєш, то він вже розкривається, оце як кажуть. І де ви раніше були всі? Оце тільки зараз я якби влилась в тусовку, я, в принципі, сама по собі каталась. Це на таке пересування було просто з точки А в точку Б. От. А потім вже роззнайомилася із людьми, попала в тусовку Джимхани. Джимхана – це взагалі це щось неймовірне. Це концентрат просто всього. Це база, фундамент, швидкість малесенька, скіл качається неймовірно. Вау, ну і тусовка дуже класна, дуже відкрита, супер, дуже раджу всім. А є просто там, ну, як це відбувається, там теж є якісь курси навчання по Джимхані, чи от вся тусовка, вона і катається, і навчається паралельно, чи як це? Катається, навчається, ну, для мене вони вже виглядають як якісь, не знаю, майстри спорту, звісно, хоча вони скромнічають, кажуть, та ні, та що, та ми не вміємо, фух, а самі їдуть, черкають під ножками. Дуже-дуже гарна штука, воно як мистецтво виглядає, дійсно, набагато гарніше. Окей, ще може мотокрос по красоті може зрівнятися із Джимханою. Супер-ендуро, як на мене, цікавіше, ніж мотокрос. Це, знаєш, я так задумалась, каже тобі фанат MotoGP, такий, ні, мотокрос саме, а MotoGP, ну таке, я не знаю, що таке MotoGP? Я, до речі, не знаю, будеш мені сьогодні розповідати, що це таке. О, це легко. Ой, дарма ти це взагалі почав, бо тепер це випуск буде на 3 години. А ми в самому кінці 5 хвилин залишимо. Що ще було цікавого? Щось у тебе було багато мотиків, як я зрозумів, але щось, от, що запам'яталось, знаєш, відклалося в пам'яті і там, може, якісь спогади особливі з ним. Так, після оцеї страшної Хонди були підряд два Дукаті. Монстр 620, монстр для бідних, я його називала, потім 696 монстр. Після того, думаю, так, все, однозначно Європа надоїла, хочу пересісти на Японію. О, я сказала, що? Я сказала, Європа надоїла? Ні, да. Я правильно сказала. Європа надоїла, хочу пересісти на Японію. Протест-драйвила Yamaha MT-07. Ну от, катаюсь, ніби так, класний мотоцикл, все подобається, прекрасно збалансований. Ну, чесно, супермотик. От просто бери і їдь. Але от щось не те. От я каталась, вернула хазяїну, кажу, добре, я ще подумаю. І в той самий день заїжджаю на Червоноткацьку, там стояв 690-й дюк.
на продажу, це ще з одним циліндром був, ці новенькі вже з двома горшками, а це ще був одноциліндровий. Ну, а ти ж знаєш, да, одноциліндр – це більше така грязіва тема, це більше якийсь там мотокрос, да, а це от просто мотокросове серце закрили от в дорожній такий каркас і типу, на, їдь по асфальту. Ну і, коротше, приїхали на Червоно-Ткацьку. Глядачі, клянусь, просто втикнула першу передачу вниз, тронулась, кажу, все, забирай мої гроші, це мій мотоцикл. Я не знаю, як це спрацювало. От просто от, моментальний конект, от, до чого я веду, що от, 07 Ямаха, ну от, от якось щось ми ніяк не законектились, при тому, що, повторюся, супер мотоцикл. Ну я знаю, що з Ямахою було не так. Вона не дарує таких емоцій. Так, да, а мотоцикл це от, для мене, чесно, як імпульсивна покупка. Як снікерс, який ти на касі, о, хочу, хочу, от, взяв снікерс, чесно, так само і мотоцикл. Може, воно пафосно якось звучить, бо ніби це ж, да, ну, дорога іграшка, ти маєш зважено до цього підходити. Ні, зважено можна підходити, там, коли ти мінівен собі якийсь сімейний купуєш, там, чи Тойоту Королу, прости господи. А мотоцикл, ні, це завжди якась емоція, аганьок має бути. І КТМ, да, це аганьок. Отак в мене появився 690-й, а після того вже ж я попала в тусовку мото-джимхани, і оцей характер ту-ту-ту-ту-ту одного циліндра не зовсім там добре підходив. Я постійно в сірій зоні їхала, постійно треба було і газ давати, і оце щеплення тримати. Я як на фортепіано на ньому це постійно грала. Тут переключаєш, тут гальмуєш, тут ще це. І просто одного ранку прокинулась, кажу, все, хочу два циліндри. Що в нас є в середній кубатурі? Два циліндри. Ну, новий 790-й дюк. Взяла оцього риженького на тест-драйв, проїхалась. Все, супер. Це моя штука. Вдалося дійти до, хоча б до другої передачі? Ти знаєш, я думаю, саме популярна передача у мене четверта. Четверта? От я тобі чесно скажу. Угу. Третя, четверта, а більше якби і не треба. Так, да, в місті типу оптимально. Є ще запас, щоб відкрити і прискорюватися. І при тому, що йому там на більш низьких швидкостях не важко. Як тобі у порівнянні з попереднім дюком? Під мою манеру їзди він дуже гарно підходить. 690 треба було ще прям більше крутити. От. А я це якби не зразу розгадала. От воно мені чогось прям було неочевидно. Ну, напевно, якби я ходила в мотошколу, як нормальні, чемні люди, то було б очевидніше. От. І вже буквально останні місяці мого володіння 690-м я от зрозуміла, а от де весь мед ховався від мене, отам, після там, 5-6 тисяч. Шкода, шкода. Ну, нічого. У нас люди Мотік був в трейдин. Ти прийшла в магазин, щоб здати по трейдин свій і купити дюка. Так. А як на твоєму досвіді взагалі ця процедура відбувалася? Тебе там викручували руки, збивали ціни, чи як це було? Слухай, мені здалося, що взагалі я започаткувала цю тему з трейдинами. У мене таке враження, що після мене почали всі трейдини. Ти не знаю, ви там на бабки не попали через мене? Нормально, ні, все? Ну там були вже мотики і до тебе, і після тебе, звичайно. Популярна тема. Як виявилося, до речі, хоча вона у нас не перший рік, але от саме в цьому році чомусь дуже багато, ну, великий попит на це. Ти знаєш, я прийшла, це був, здається, червень місяць, кажу, слухай, Артур, хочу затридинити мотик. Ну, да, ніби можна, ніби не можна, поговорю з керівництвом. І я чемненько чекала собі. А потім декілька разів дьорнула знову Артура, кажу, ну то що, давай, от, бери мої гроші вже, вже немає сил на них сидіти. Дуже гарну ціну мені склали, абсолютно класно. Ну, ясно, трошки нижче ринку, але я собі задаю запитання, окей, чи готова я втрачати цілий сезон без цього мотоцикла, щоб виграти, о боже, $300, не знаю, 200 доларів. Ні, не готова, не готова. І, да, швиденько, просто в один день забрали мій 690-й, виписали документи на 790-й, і я просто отак от заїхала на одному, виїхала на іншому. От. Через пару днів в мене були документи на руках. Взагалі в мене немає проблем ніяких. Я вже не говорю про чудовий сервіс у Тімура.
Це не реклама, просто мені подобається Тимур, мені подобається його підхід, подобається місце, де він знаходиться, мені не треба їхати десь на Червоноткацьку, а він, грубо кажучи, у мене під домом, ну і да, і почуття гумору його. Тім. Я, ну, всі знаю, що Тимур гарний спеціаліст, тут взагалі без питань, мабуть, найкращий в Україні по, ну, по вузькому направленню, по мотоциклам і, зокрема, по КТМам. Так, так, він же навчання в Австрії пройшов, правильно? Да. Він супер крутий. Я хотів ще сказати, що на твоєму дюку попередньому мені довелося там трошки проїхатись, і ну реально з цим величезна різниця. А якого року він, до речі, був? 14-го року, з салону виїхав 17-го. 2014 року. А їх же перестали випускати з якого? З 15-го, здається. Це вже прямо остання була модель. І так, дійсно, це ніби як дві різних мотоцикла. Так, ти відчуваєш оцей характер КТМ і звук. Ну, звук КТМ завжди впізнаєш. Як звук Дукатів впізнаєш, звук кого? Та всіх звук впізнаєш. Ну, от звук КТМ прям такий зараз мені приємний. От як колись мені дуже подобався. Та й зараз, ну, подобається сухе щеплення Дукаті. Так само зараз оцей просто поїзд КТМ під'їжджає. А, і особливо, коли Adventure 1290, да? Цей гул, потяг прям їде, ну, правда? Ну, да, він специфічний. Клас, я кайфую. Під попереднім інтерв'ю мені написали, що власнику не вдалося втюхати, впарити, продати Акрополіч. Тобі також. Ні, ну, взагалі ні. Звучить гарно цей Акрополіч. І думала навіть собі щось таке поставити. Ну, може, я б не Акраповича хотіла, я б така, щоб SC Project, але потім думаю, ай-яй-яй, я під часто під вікнами мотик паркую, а як же сусіди. І тут я беру цей мотоцикл, а він так звучить гарно. Ми потім, думаю, глядачам поставимо для порівняння послухати. Не знаю, я би не хотіла змінювати нічого. Подобається мені набагато більше, от коли ти понижуєш передачу вниз, як він булькає. Цікаво, що тут навіть двигун по-іншому звучить. От якщо брати звук саме від двигуна, який він видає, то тут інший звук. І цей мені подобається більше. Мені подобається тихий вихлоп, але і той мені теж подобається. Там не скажеш, що він і гучний, в нього просто додався такий характер якийсь. Так, да, він не гучний. Ну окей, все, мішу викамплюшно. Він булькає дуже приємно. На поніженні передач зривається паливо у вихлопній. Так, не знаю, мені дуже подобається. Мене воно заводить і я не бачу смислу змінювати. Дуже толерантно звучить до людей, до оточуючого середовища, що для мене важливо. А, такий дисонанс виходить, да? Каже людина, яка хотіла SC Project поставити, а тут каже, що а тут він толерантно гарно звучить. Ну, можна трек днів влаштовувати, ставити там гучний глушник і їхати на трек. Ну, взагалі, вплив шуму на людину, він трошки такий недооцінений є, тому, в принципі, треба на це зважати. І, ні, я загалом ні, противник голосного виробу. Ні, так, у нас же є на виробництвах є норми по вібрації, по шуму, і ось це все там, то, що ти їдеш на прямотоку, у тебе вібрує мотик, у тебе потужний там вихлоп, це все напрягає, воно призводить до втоми, яка накопичується, і потім це все, ти начебто нічого не зробив, проїхав 200 км, а ти такий, що я робив, там мішки з вуглем розгружав чи що. А ти далеко їздив десь на мотиках?
Ні, останнім часом, куди ти останнім часом поїдеш? Я от теж не їздила. Я теж не їздила, але б дуже хотілося. Але я не хочу змінювати, ну не хочу і не можу по ряду причин, бо в мене габарити маленькі дуже. Якби я могла, я б їхала б на САСі 1290, чесно скажу. Це, вважаю, найкращий мотик взагалі. І технологічно, і візуально. Ну, візуально він, може, дивно такий виглядає, да? На кого він схожий? На якогось трансформера? На цього, на якогось прибульця, всі кажуть. Так, так, так. От. Тому, ну, так вийшло, що моя доля, я так розумію, вся майбутня буде пов'язана зі стрітами. Що я зі стрітом можу зробити? Загрузити його в якийсь кемпер і поїхати на ньому десь в Європу, там в Європі згрузити і там вже ганяти. Бо, чесно, їхати на стріті в дальняк, ну, на характері можна виїхати, звісно. Ну, вітрозахист. Але... Тут все, що, ну, що мене особисто напрягає, да, це вітер, який постійно дує, трошки втомлює, але ну, мені не критично, я можу їхати там кудись, причому швидко. В якийсь момент ти вже починаєш це от чіплятися за кермо, прям боротися з вітром. Війна з вітром, я да, це так називаю. Да. Ну, це напряжно, але дивлячись, скільки їхати, по якій дорозі, якщо рівна гарна дорога, то можна швидко їхати і довго. Але так, да, вітрозахист вирішує. Ми сьогодні от бачили чувака, пам'ятаєш, я сказав, що не один я голий їжджу. Так, так. Він взагалі без шолома, на скутері, на великому, на максі-скутері, футболки. Йому не так холодно, бо у нього велике скло, да, йому вище там не дує. Так що це теж такий фактор комфорту. Давай, давай спочатку, для чого ти взяла цей мотик? Щоб на Джимхані було комфортніше їздити, бо тут два циліндри. Угу. Плавніша робота двигуна, а особливо, коли ще в режим рейн поставити, то він взагалі от, так лінійно там розганяється на рейні. І от що дуже класно якраз під Джимхану підходить. Бо, щоб глядачі розуміли, це дуже малесенькі швидкості, там, я не знаю, максимум скільки, 20 км на годину, напевно. Та ні, це, мабуть, менше навіть. Може і менше, так. От у нього холостий скільки? 13 десь, 12, напевно, холостий. 1500. Да? Це обороти, да. Да. А я про швидкість. Швидкість, да, десь 12. А, типу на цінгу. От. Ну і в принципі, а такий момент розкажу, як не треба робити. На 690-му на одному циліндрі я каталася до 5-го місяця вагітності. І я така їду і думаю, от якби був би якийсь рядний двигун або двоєчка, я б, напевно, ще б довше каталась, ну поки вже б геть мені б не заважало. А на одному циліндрі вже було важко. Вже тоді я задумалась про або рядник, або два циліндри. І так, ну Джимхана, по-перше, по-друге, більше під мій стиль підходить. Я не сильно агресивно там кручусь, я так собі катаюсь. А от, ну так, еластична, плавна робота, це перш за все. А ну і ще, знаєш, все-таки технології рішають. Тут набагато більше напічкано всяких новеньких фішечок, ніж було в 690-му. Хоча і там було багато, там вже ж був і АБС, трекшна ще не було. А тут взагалі повний пакет, я не про що не переживаю. Це кайф. А той вже все ж таки був трошки технологічно застарілий. Хоча на ньому можна кататися ще років 5 і отримувати задоволення. Йому нічого не станеться. Я знаю, що я продала мотик просто як новий. Мені писав новий хазяїн, до речі, і каже: дякую тобі за мотоцикл. Да, кажу, його, да, його забрали там за декілька днів. Ну, він вже в мене його дивився. А, так, це рахуйте, я вам провезла клієнта, так що де мої бабки? Клас, ну це магаз там за цим, за відсотком. Однозначно треба звертатися. А, знижки, мабуть, можна за знижками тепер приходити. Ну, хоч чашку якусь в подарунок. Я вдома, слухай, о, да, я з чашки КТМ п'ю. Ціну на ті чашки. Чи бачила, я за них платила. Ти купувала чашку? Да. Ого! У мене вдома годинник КТМ висить. В мене чашки КТМ для еспресо, для чаю. В мене стоп, на руці... Стоп, так ти фанат. От, оце цікава історія. У мене на руці висить така штука «More cycling is not a crime». Їзда на мотоциклі – це не злочин. Вона висить тут з 2009 року.
Це я купила на мотокросі, це КТМівська штука. І скажу, ні, я не фанат КТМ. Ну, не фанат, ну просто вони класні мотоцикли. Якщо колись хтось зробить кращий мотоцикл, ніж цей, сорі, я його куплю. Поки що не зробили, тому от я на КТМі, того в мене висить з 2009 року ця штука. Але я не скажу, що я фанат. А коли їздила на Дукаті, у тебе вже був цей? Да, да. Це ну, щось на підсвідомості, мабуть. Окей, круто. КТМ для мене виглядає так, як має виглядати в моїй уяві мотоцикл. От, наприклад, я підходжу до Тріумфа, і оце таке відчуття, що тобі його якби і страшно десь уронити, тобі страшно, поцарапати його страшно. Ти оце так їздиш на ньому чинненько, гарненько. А цей прям не шкода. От на ньому хочеться дубасити, якби я вміла. Його не шкода на Джимхану. От він якось так брутально, класно виглядає. От в моїх очах саме так має мотик виглядати. І ще мені здається, що от ми входимо в таку епоху Mad Max'а, правда? От просто, ну от, щось таке. Mad Max, кіберпанк, постапокаліпсис якийсь. І от вони саме так виглядають. Для кого цей мотик, по-твоєму? Ну, для тебе зрозуміло, чому він зараз найкращий, а кому можна його порадити, серед якої категорії людей можна? Фанати міста, фанати, не фанати, а типа змушені люди, ті люди, які змушені ком'ютити, да, там з Вишгорода, Коцюбинського, Ірпіня в Київ, оце самий класний мотик. Якщо ми, напевно, любимо їздити, подорожувати, їздити по трасам, це важко зробити, тому що от ми нещодавно їхала я з Adventure'ом 1290. Я на 120 вже лежу на баки, вже я оце воюю з вітром, мені важко особисто. Тож, зважайте на те, там, які в мене параметри, це 50 кілограм, це 163 сантиметри зріст. Можливо, якби я була більша, можливо, якби я краще вміла їздити. Все було по-іншому, але до чого я веду? Що я їду і воюю з вітром, мені важко, мені складно, мені страшно, і їде адвенчер, просто поставив круїз і отак от їде. Да, там в істину відчувається так. Ах ти! Я більше з ним не їздила. Читінг такий. Да. Да, там 200 кілометрів комфортно можна їхати. Тому це для мене чисто місто і чисто дороги. От я чула в якомусь із випусків ти казав, що тобі прям норм підвізка, ти прям не можеш пожалітися на неї. Ну мені прямо от важко, ми зараз з тобою через Подол їхали. Я знаю, де я. Та-та-та-та-та-та, да. Оце от все відбувається. Я можу пожалітися, я ну, чітко розумію, що вона жорстка. Але вона максимально керована, тобто, да. І от поки гарний асфальт, на ній комфортно. Хоча це якось звучить, типу, гарний асфальт, звичайно, будь-який мотик поїде. Але ні, він при цьому тримає зацеп, він при цьому дуже керований, прогнозований. А от коли з'являються якісь ямки, я не кажу навіть про поліцейські, ти просто їдеш по дорозі, там якийсь люк, якась ямка, це реально тебе вибиває. Да. Да. І ну, потім він відновлює траєкторію. Я навіть розколбас пару разів отримував, особливо коли динамічно прискорююся і якась фігня на дорозі, якої там не має бути взагалі, там має бути рівний асфальт, але вона є. Да, це підвізка не для таких умов, в сенсі, що вона не ковтає ці ями, вона не перескакує там поліцейські, брусчатка. Ну, ось ці от я стоячи на брусчатки їхала, ти бачиш? Да, да. Я от не знаю, як ти. Я на таке вже не звертаю уваги, я хірячу як по рельсам, і мені все одно. Я розумію, коли я катаю пасажира, я розумію, що йому супер від цього некомфортно. Особливо, коли я хірячу, бо ну, мені якось воно не важко. І я розумію, що пасажир, я вже тоді скидаю, намагаюся десь об'їхати обережно, бо це, да, це некомфортно, безумовно, в таких умовах. Але знаєш, що думаю, якщо пасажир з тобою вкатаний, то він чи вона, я надіюсь, навчиться приставати теж, і воно, я думаю, має бути нормально. Ну, це треба катати. Да, да. Да.
Ну це таке, це знаєш, в теорії. Коротше так, йому треба хороший асфальт, і це однозначно, як на мене, місто. Як я вже раніше сказала, з ним я хочу подорожувати, але я його причеплю в якийсь кемпер і вже там вигружу на прекрасних там австрійських дорогах, от на батьківщину свою з'їздить. Хоча як батьківщина? По документам батьківщина, але ж зібраний він трошечки не там. Але це не змінює того факту, що це австрієць. Так, безумовно. Потім ще отакий момент. Приїхала до знайомих, пара подружня, і дружина каже, все, хочу мотоцикл. Я вже на цій була бложці. Кажу, Оля, ну по-любому можна брати як перший мотоцикл. По-любому. І розказую їй, як класно, що от все там так безпечно, все от просто, якщо боїшся, не відкривай сильно ручку газу. Все, просто не крути її. І тут повертається, ну і в общем розказує, все, коротше, береш цей мотоцикл, будемо разом кататися. В цей час її чоловік тест-драйвив цей мотик, повертається і каже, ну що я тобі скажу, це не для першого сезону мотоцикл. І просто розрушив мені всю мою ідеальну теорію, так що, сорі, КТМ, не привела я вам клієнта, чоловіки все ламають. Якби тільки я б говорювала цю дівчину, вже б вона б купила, а так прийшов чоловік і... Вона б купила і, скоріш за все, навчилася. Ні, скоріш за все, навчилася б їздити і звикла до мотика. Я завжди кажу, що у кожного має бути своя голова на плечах. І от правильно, що типу боїся, не відкривай. Ну що тобі заважає не відкривати ту ручку газу? Роби це плавно. В режимі рейн реально вона дуже плавно. Вона довга така. І навіть якщо ти повністю її там отак от зможеш викрутити в цьому режимі, він все одно не має ось такого, як в спорт режимі, навіть як стріт. От, то є, знову ж, допоміжники. У тебе ніколи не буде буксувати колесо, ти ніколи не зупинаєш віллі, у тебе ніколи не заблокується колесо, що на пісочку десь, що в повороті. Ну, все є для того, щоб ти вище з нуля, типу, взяв мотик і вчився їздити. Можна, я кажу, що якщо є, типу, там, екстра манія, можна брати меншу кубатуру, там, покататися скількись, я не знаю, скільки, місяць, два, сезон, всі по-різному, і купувати потім більшу кубатуру, якщо взагалі в цьому буде потреба. Але ти так втрачаєш на продажі мотоцикла. Ну, економічно краще взяти вже середню кубатуру, і тут вже буде все, що тобі треба. І потужність, і швидкість, і його на руки вистачить, і новий мотик. Воно залежить від багатьох факторів. Знаєш, тут якби або можна 390 використовувати там на 80%, що, напевно, веселіше. Тому що на маленькому мотику можна швидко їхати. Він дуже класний до 390. Або взяти великий мотик і їздити повільно. Ну, кому що. Я люблю трошечки запас мати. Просто мати оцю можливість. Я не говорю, що я не користуюся прям от постійно, але щодня в мене виникає необхідність десь стильнути швидко. Це кайф, да, коли ти знаєш, що у тебе є запас, ти можеш відкрити і там п'ю. Хоча їду я так, як черепашка, повільно, спокійно, нікуди не поспішаючи, там, може, трошки швидше потоку. І от, до речі, так, про не відкривати ручку газу. Коли я вже вирішила, що беру 690, подивилася пару тест-райдів, де розповідали страшні історії, нібито, о Боже, ти тільки крутнеш ручку, він зразу в небо дивиться. Ага. Думаю, ну не знаю, ну так не крутіть. Так, звісно, він дуже радісно піднімався на заднє колесо, це правда. Але можна було й прикрити. Так само і цей. Я думаю, 890, я ще його не пробувала, дуже гарний, класний мотоцикл. Так само. Я коли вперше сів на 1290, взагалі не було ніяких проблем. Ну, дючок типу, маєш на увазі чи адвенчер? Та дюк то дурна штука, я не розумію, чесно, нащо їх люди купають. Навіщо, де його використовувати, просто, правда? Ну, нонсенс, ну, людям подобається. А який гарний ззаді маятник цей, ой. Ой, да. Да, він гарний. Я маю на увазі, що в мене немає проблеми, я сідаю на мотик і дуже швидко розумію, як його крутити, скільки. І, ну, щоб таке, щоб я там, що відбувається, ніколи такого не було. А ти давно взагалі з цим, з MotoGP пов'язана? Почала дивитися MotoGP з 2007 року. Це ще етап був, коли був журнал чи то MotoDrive, чи то Bike.
Байк, здається. Угу. На останніх сторінках вони публікували результати перегонів. Я така дивлюся, мотоцикли їздять по кругу. Це має бути цікаво. Тоді для мене це просто, чесно, я відкриваю, я це називала каталог мужчин. Там такі гарні ці гонщики, господи, 20 штук, всі як на підбор. І почала шукати, де ж подивитися це MotoGP. Почали ми дивитися, а прям що остаточно в мене криша з'їхала на MotoGP, це, здається, десь з 16-го року. Я почала сталкерити журналістів офіційних MotoGP, коментаторів офіційних, фотографів, просто всіх підряд. Розкажи мені це, розкажи мені те. Я вже їх так задрала, що вони такі, так, все, коротше, на тобі підписку, іди читай, там є вся інформація. А з минулого чи то позаминулого року мені взагалі вже здалися хлопці, кажуть, все, на тобі дебріфи. А дебріфи – це інтерв'ю журналістів, інтерв'ю мотогонщиків, які ніде не публікуються. Їх можна тільки цитувати, публікувати десь, чи то аудіо, чи відео, не можна. От. І врешті-решт перший автомобільний з минулого року купив трансляцію MotoGP. Ну і якби в вузьких кругах всі знають, що до кого звернутися за порадою, ну до люди. І мені вони написали, кажуть, так і так, купили трансляцію, підтяни трошки нашого коментатора, бо він не в курсі, він більше по супербайку, а по MotoGP він не сильно. Я почала консультувати його, багато що перекладати, всяку інсайдерську інформацію видавати, і врешті-решт зимою вони написали, кажуть, ну давай будеш другим коментатором. І так я потрапила в MotoGP, вибила акредитацію на австрійський етап, з'їздила вже особисто, подивилася це все, особисто познайомилася зі всіма журналістами, фотографами, коментаторами. Це було неймовірно. Ну і продовжу цим займатися. Сподіваюся, що от зараз в Валенсію з'їжджу. Та й так. Ти була єдиним акредитованим журналістом? Ти знаєш, нещодавно я взнала, що ще був у журнала «Байк», якщо не помиляюсь. Пам'ятаєш, був такий Дініс Лось? А, ні, такого не знаю. Він і на мотиках, здається, катав, і писав як журналіст для мото-журналу якогось. І він їздив тут в якомусь році, типу, 9-му, теж як журналіст. Через «Ямаху» він попав, мав доступи в падоки «Ямахи». От. Але саме як коментатор, як репортер, то я перша була, так. Да. Угу. Ну, круто. Ще й тим більше, такий визначний рік, цього року ми святкуємо 75 років цих перегонів, а ці мотоцикли святкують, от саме Дюк, ця модель святкує 30 років, так що такий у нас от 24-й рік видався. І ти ведеш соціальні мережі, пов'язані з MotoGP? Да, MotoGP них... чи MotoGP, правильно? Ну, українською це ГП. Мені щось подобається ГП говорити, бо це гран-прі, ГП. А GP, да, це просто англійський варіант того самого. Окей, значить MotoGP. Історія створення каналу взагалі така вона трошки сумна, не знаю, чи треба її тут говорити чи ні. Єдиною моєю такою самою людиною, з якою я от на рівні могла поговорити про перегони, хто так само знав інсайдерську інфу, як і я, це мій чоловік, якого не стало минулого року. І коли його не стало, мені не було з ким поговорити про MotoGP, просто от, ну, не було, бо немає людей, які на такому рівні знають всю цю кухню. І я просто від фонаря завела телеграм-канал, куди почали сипатись люди. Якимось чином вони органічно знаходили мене. Потім про мене взнав Чингіз Барінов. Він просто так, без грошей, без нічого, прорекламував мій канал в себе. І посипались люди. Потім вирішила я, знову ж таки, надихнувшись Чингізом, завести YouTube-канал. А на YouTube-каналі я видаю набагато більше всякої інсайдерської інфи, ніж я в Телеграмі видаю. Телеграм – це більше так для комунікації з фанатами, кому от не вистачає там швидких відповідей. От зараз ми з тобою говоримо, я от чую, телефон бзикає, я знаю, що це в групу пишуть. Я швидко, оперативно там відповідаю. Потім так чисто для фона був створений і Інстаграм. Ну, власне, отак. Ну, як то кажуть, підтримуйте Люду, підпишіться на її соціальні мережі. Вона намагається популяризувати
мотоспорт. Нішеву, нікому не потрібну штуку. Так, да, це реально така вузька тематика, і я просто в захваті, що ти цим займаєшся, що тобі це подобається. Я взагалі про MotoGP абсолютно нічого не знаю. Ти зараз сказала, що там 20 гонщиків. Я навіть 22, ніколи... зараз вже 22. Я навіть ніколи не задавався питанням, скільки там мотоциклів стартує. Ну, максимум, що я типу, можу подивитися, це якісь там хайлайти, типу, якийсь епічний слоу-моушн з перегонів. А так, щоб сісти і дивитися гонку від початку до кінця, я жодного разу так не робив. Треба вибрати щось, що тобі подобається. Не обов'язково це мають бути асфальтні перегони. Можливо, це мотокрос буде. Ну, просто формат мотокроса, він такий трошки специфічний. Він більше схожий на, що в нас, на супербайк схожий. Там, да? В два етапи їдуть гонщики, там оце от все. В MotoGP дуже зручний, класний формат. Зручно споживати його, він дуже прогнозований. От ти знаєш, в тебе є 40 хвилин гонки. Все. Не більше, не менше. Це не раллі, та, яке треба весь день дивитися. Це не прости господи баскетбол, де, який важко транслювати, тому що матч може тривати як 90 хвилин, так і 120 хвилин, як ти його впишеш в ефір. Угу. Важко. MotoGP дуже легко вписати в ефір. Цікаво. Формула 1. Ну, 2 години сидіти, дивитися між тим, дивитися на те, як відрив між першим і другим фінішувавшим 22 секунди. Ну, вибачте, ні-ні-ні, це не цікаво. Угу. За що ми любимо перегони взагалі? За обгони. Правда? Ну, да, да. В MotoGP от якраз це є. Різниця між першим і другим гонщиком, якщо на фініші буде 3 секунди, то ми такі, ой, ні, ну це була скучна гонка. Да. А особливо, коли ти вже знаєш біографії гонщиків, знаєш багато інсайдерської інформації, воно тебе затягує, засмоктує, і ти сприймаєш їх, помилково, звісно, як свою сім'ю. А, і ти вже без них вже і не можеш. Туса, да. Розкажи про КТМ в MotoGP. Так, да, цікава штука. Вони потрапили туди в 2017 році. Чому потрапили? Вони виграли все, що тільки можна було на грязі. Вони всі види мотокросу виграли, суперкросу, вони виграли неоднократно Дакар. Тут незакрита ніша лишалася шосейно-кільцеві перегони, де у них не було досвіду, але у них є прекрасні інженери, в них неймовірна база інформації, знань і ресурси. Так, і людські, як я сказала, і в тому числі і фінансові. Вони зайшли в 17-му році в MotoGP зі своїм мотиком RC16 прототипом і сказали тоді Піт Байрер, це спортивний директор КТМ, сказав таку штуку, що дайте нам 5 років і ми виграємо титул. Ну, порахуйте, вже пройшло трошечки більше, ніж вони ще титул не взяли, але вони надзвичайно близькі до цього. Зараз такий етап MotoGP, що там домінує Дукаті після дуже провального свого періоду, коли вони не могли виграти нічого, починаючи з 2007 року, вони не могли повторно взяти титул, вони його взяли аж в 2022 році. Ну, порахуй, да? Є такий трошки провал. Ну і зараз вони ввійшли в етапу домінації, за ними йде Aprilia, я би сказала, і вже аж за ними КТМ. А чому вони цього року очікували, що цього року КТМ буде претендентом на титул, але Michelin, це поставник гуми для гран-прійного класу, сильно змінив компаунд гуми, і КТМ ще от не знайшли підходу до цієї гуми. Це нормальна ситуація. Ми таке бачили із Bridgestone, коли вони були монопольним поставщиком гуми. Нічого, налаштуються. Наступний рік буде набагато цікавіше і вдалішим для КТМ. Не скажу, що візьмуть титул, але будуть набагато ближчими, звісно. Це ж всі байки на одній гумі їздять, на однаковій, да, да? Да, да. Угу. Цікаво. Щоб поставити гонщиків в більш рівні умови, а в Moto2 так взагалі там і двигуни однакові. Угу. Угу. Так, а в MotoGP у всіх різні, ну типу свої. А хто ж робить в Moto2 двигуни? Тріумф. Тріумф? Для всіх байків? Прикол. А в Moto3? Там КТМа дуже багато. Угу. Там дуже багато КТМа. Класно. Ну що, ми їм бажаємо якнайшвидше отримати цей титул.
І це буде прям, типу, у них, мабуть, там десь у директора що стоїть, коротше, поличка, і одне місце пусте, на яке він кожен день дивиться, да, і трошки плаче там. У нас, в принципі, мотоцикли – це така вузька ніша. MotoGP так то ще, мені здається, і тут не буде ось цих от. Да, тобто люди, які влазять от в мототематику, та це вже така дуже обмежене у них коло людей. Uh-huh. А моя аудиторія це з цього обмеженого кола взяти ще менше коло, uh-huh, які просто дивляться MotoGP. І ще менше коло, їх буквально тисяча людей на всю Україну від сили, які люблять залізти прям отак, от-от-от-от, через невідь яке місце, щоб знати щось там, якусь цікаву інформацію. От, ну, от, щоб ти розумів, вчора ми говорили з Лівшею, з Шульгою, типа, от так і так, що Шульзі зручніше там дверну ручку мати не на цю сторону, а на цю сторону. Він мене питає, о, до речі, а в MotoGP є лівші взагалі? Шульги є? Кажу, да, є два гонщика, Зарко і Бастіаніні. Він починає реготати, каже, блін, ну ти навіть це знаєш. Кажу, звідки ну, ти це знаєш? Я писала статтю про Зарко і ну, звернула увагу, да, що він шульга. Ну, а власне, коли потрапила на MotoGP, то ну, теж бачила, що дійсно він все бере лівою рукою. А взагалі, чого я на це увагу звертаю, в мене син шульга. Тому ти починаєш от дивитись на це. А так би, напевно, б не звернула увагу. Це просто випадковість. Але таких випадковостей дуже багато, і воно виходить, що я знаю, як звати собаку Алекса Маркеса. Ну, сорі. Клас. Так, ну окей. Що, ми на цьому можемо закінчувати, в принципі? Було дуже цікаво, я думаю, що глядачам теж сподобалося. І якщо так, з вас лайкосики, репости, підписки, підпишіться Лінтяюгі. 50% десь глядачів не підписані, дивляться і не підписуються. Ого! Ви ж все одно повернетесь, так? То підпишіться одразу, що ж ви будете чекати, що вам YouTube підкине таку нішову вузьку тему, як мотоцикли взагалі. Коли в мене так фоловери роблять або прихильники мотоспорту, знаєш, як я їх називаю? Не соромлячись, говорю, щуряки. Ви щуряки, пацюки. Ти ну, більш да, свою аудиторію любиш, ти їх не обзиваєш. Да? Я обзиваюсь. Я ж супертолерантний і терпимий. Вау, а що це таке? А що у нас відбувається? Ми просто дев'ята. Це дев'ята. Дев'ята ранку? Це типу як в церкві там дзвонить чи що? Ну, хоча б не тривога, то вже добре. Так, ну окей. Дуже дякую тобі за це чудове інтерв'ю. Може, ще колись щось якось познімаємо з мотіками. Так, да, коли я на 890 пересяду, ми тепер з 890 будемо знімати. Дуже хочеться його побачити в салоні. Так що, як тільки я маякну, як тільки з'явиться. О, давай, давай. І давай на тест-драйви. Я ж думаю, будуть на тест-драйви ці мотики. Дуже гарний він, дуже класний мотик. Так, да, він прям. Хоча от чим далі, тим, мені здається, люди більше кажуть, що мені там попередній дизайн більше подобався, що це вже КТМ щось ваще. Вони і так були ваще, а зараз ваще. Щось таке роблять. Хоча от мені чим далі, тим, да, ця брутальність. Ну, от згадай, як вони випустили оцей спортбайк свій RC8, він вже тоді виглядав дуже футуристично. Але в цих мотиках я прям бачу відображення того мотоцикла. Так, от є воно, є воно. Вони ж, коротше, так от все і кажуть, що це там зі спорту, надихнулися там тим-то, тим-то. Тобто в них от якось воно так іде, що вони впроваджують і технології, і все те, що там з гонок, і дизайн. І це щось, коротше, перегукується з тим Ready to Race. Воно, бачу, воно все типу пов'язано в одній кучці, типу, там гонки, тут цивільний, тут щось взято звідти. Ну, коротше, клас. Вище. Мені здається, от, ну, там все класно. І Ducati, і Yamaha, все по-своєму класно. Але тут якось воно підживлює ось цей от твою любов саме до мотоцикла всякими дрібничками і додає життя якогось. Так, да, який каталог хоча б глянути у них по Power Parts або каталог одягу. Ну це прекрасно, це кльово. Да, навіть каталог мотоциклів, там стільки моделей, що, блін, на будь-який смак.
Да, от мені чуть, якби, може, не вистачає якоїсь такої середньої і мілкосередньої кубатури, бо, в принципі, ну, 800 кубів – це вже так. Ух. Да. А от якби якась така, може, 600-очка, ну, може, воно і не треба. От я не знаю, все ж таки, там не, знаєш, я завжди кажу, там же ж не дураки сидять. Щось же ж вони знають. Там в першу чергу сидять маркетологи. Маркетологи? Ну окей, все, на цьому точно все. Дякую. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе і своїх близьких. Любіть мотоцикли. Дякую вам. Пока.